Чепелюк втрачає м'яч, і зараз простір є у футболістів Шахтаря. Бернард розхитав суперника. Тайсон, порожні ворота. Тайсон, Коваленко, стійка. І м'яч у ворота. М'яч у воротах 1-0 на користь Шахтаря. Забиває Віктор Коваленко. Той самий футболіст, який забив у Харкові минулого туру і зрівняв рахунок у матчі з Ворскою. Дещо неоковирним вийшов цей м'яч, але, як то кажуть, голи не пахнуть. І Павло Фонсека задоволений, попри те, що стримано реагує на це взяття воріт. Ну, а Віктор Коваленко – це те, чого від нього вимагають у першу чергу. Так, попри те, що він сьогодні грає глибоко у півзахисті. Опинитися у потрібному місці у потрібний час. Навіть без цього добивання м'яч вже був у воротах. Тут Бернард хитнув Романюка, віддав на Тайсона, той на швидкості втік від Неділька, прострілив, не дотягнувся Логінов, не дотягнувся ніхто, окрім Коваленка, навіть Бланку Лещук. Ну, а Віктор Коваленко забиває із передачі Тайсона. Такі голи прийнято називати робочими. Напевно, це один із них.